Давай. У 2020 році я звільнився з армії, прослужив 10 років, закрив 10 років. Захотів змінити своє життя на інше. Поїхав до Польщі працювати, але так як почалась повномасштабна війна в Україні, я не роздумуючи одразу вже звільнився з місця, де я працював. Мастеру сказав, що їду на війну. Він посміхнувся і сказав: «Знаєте, Станіслав, я знав, що ви по-любому повернетесь додому, якщо у вас буде війна». У мене був варіант залишитися, ну, я би не міг би залишитися там. У мене б хлопці мої, з ким я воював ще з 14-го року, вони б мене не зрозуміли, сказали б: «Командир, ти що, злякався і не поїдеш, коли війна почалась?» Тому я, не роздумуючи, поїхав на війну, так як у мене брат зараз військовослужбовець, також офіцер. Воює батько, військовослужбовець, офіцер також воює. Та колишня дружина, також військовослужбовець, воює, отримала поранення на харківському напрямку. І перший мій виїзд був це на харківський напрямок. Заходили спочатку з Краматорська, з тієї сторони, через Довгеньке. Працювали там, на жаль, були втрати. Але, на жаль, це війна, без втрат ніяк не обійдеться. Авіація працювала дуже часто і дуже так сильно. Ну і на даному напрямку дуже сильно працювала артилерія, вона майже не стихала. Були доволі успішні засідки, виходить, встановили ТМ-62. На дорозі ми розвідали спочатку, що там постійно проїжджає техніка збройних формувань Російської Федерації. Було підбито танк, збито гуску. Ой, красавчики! За ним йшла МТЛБ, також її спалили. І екіпаж танку був знищений. Також було знищено два БТРа, КАМАЗ на тих самих напрямках, ну, тільки інші засідки. І постійно у нас проводили такі вогневі нальоти або засідки на противника. Доволі такі якісно. Я вірю в нашу перемогу.